Усім привіт, з вами Святослав. Сьогодні ми будемо розбирати пісню «Лента з лентою». Пісню замовили Юрій Ляхор та Юліана Балюк. Усім приємного перегляду. Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає. Ах, лента за лентою набої подавай, українські повстанчі, в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, українські повстанчі, бою не відступай. Вступ та приспів граються однаковими акордами. Це акорди Сі. Третій палець на третій мелодії п'ятої струни, другий палець на другій мелодії четвертої струни та перший палець на другій струні перший лад. Наступний F. Бере першим пальцем на першій, другій та шостій струні. Третій, четвертий палець, третій лад, п'ята, третя струна та другий палець на другу мелодії третьої струни від шостої. G акорд. Другий палець на третій мелодії шостої струни, перший палець на другу мелодії п'ятої струни та четвертий палець на третій мелодії першої струни. Грається від шостої. І знову всі. Перший акорд. Бій. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. На кожний акорд. Повільно. В цьому бої останній верх я просто граю по відкритих струнах і за цей час представляю інший акорд. Тобто вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Якщо вам тяжко ставити цей акорд F, можете ставити маленький F. Ми забираємо всі пальці з 6 та 5 струни. І виходить ось такий акорд. Бере на першу мелодію першу другу струни, другий палець на другу мелодію третьої струни та третій палець на третю мелодію четвертої струни. Грається від четвертої струни. І звучати буде ось так. Плес складається з чотирьох акордів, це C, G, G, C, B такий самий. Повільніше. Також було питання на рахунок того, як грає Чубань цю пісню. Він ставить три акорди, замість це він ставить це з четвертої. Це бере на третю мелодію та третій четвертий палець на п'яту мелодію четвертої третьої струни. Ставить G, такий самий як F, але від третього ладу, та F. Акорд, який був в нас вже. Я написав схожий бій, який він грає. Це такий бій, незрозумілий трошки. Тобто вниз. Вверх, вниз, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх. Але швидше він якось зрозуміліший. В лівій руці він то притискає, то піднімає руку. І входить в такий звук. Тобто без оцих от піднімань буде така штучка. А з підніманнями. Ну і приспів. Це інтуїтивно, насправді, я роблю, я не думаю взагалі. Тому пробуйте навчитись грати собі без цих піднімань, а потім піднімайте, поки не навчитесь. Всім спасибі за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, та, коментуйте ось тут. І все, па-па.